На полюванні, крім Шенцева, міг, знаючи специфіку правоохоронної системи, сходу реалізувати всю схему формулювання правильної версії інциденту, координувати дії учасників, розподіляти ролі і опрацьовувати правоохоронців. У кого були відповідні зв'язки і досвід? Хто, як не Шенцев, за своїм статусом міг впливати на учасників полювання? Адже відомо, що організацією охорони, підбором і розстановкою персональних водіїв займався виключно Шенцев. Хто міг дати команду вивезти через кілька днів після трагедії усі особисті речі Євгена Кушнарьова із його заміського будинку у Києві? Цінні речі, сейфи з паперами і тощо. Чи могли це здійснити сторонні люди самовільно? Як могла охорона пропустити у дім сторонніх осіб? Хто міг давати охороні накази, які суперечать функціям охоронників? За цими питаннями виникає постать людини, яка знала, де мешкає Євген Кушнарьов, яка знала, де знаходяться необхідні речі, яку знали охоронці і слова якої сприймалися як наказ шефа. Такою людиною не міг бути Завальний. Хто, як не Шенцев, мав усю повноту недосяжної нині інформації про рахунки і власність Кушнарьова? Можна сміливо говорити про те, що він не був людиною біднішою за губернаторів інших регіонів. Чий психологічний портрет є найбільш відповідним до ролі основного підозрюваного? А головне, у кого могли бути мотиви для скоєння злочину і його прикриття, у разі якщо він був ненавмисним? Тільки у того, хто був зацікавлений у наслідуванні впливу і можливостей покійного. Сайт «Україна кримінальна». У справі Євгена Кушнарьова більше питань, ніж відповідей. Адвокати переконані, правду про смерть губернатора Харківщини суспільство відкриють щонайменше через два десятиліття. Нині з дня трагедії минає лише 3 роки. Загибель Кушнарьова офіційно називають нещасним випадком. Так спокійніше усім – і правоохоронним органам, і колегам-політикам. Помпезні похорони у минулому зараз у кулуарах Верховної Ради про смерть Кушнарьова говорять неохоче. Здебільшого обмежуються загальними розмовами про моральність та християнські цінності українського політикуму. У випадку загибелі Євгена Кушнарьова є дуже багато темних плям, особливо завдяки тому, що зробила судова наша система і слідчі органи, зокрема оті рішення суду про негайне знищення всіх матеріалів справи. Воно щось про щось говорить. Доки є позиція рідних, яка не спростована чимось абсолютно, доки є дивна поведінка слідства, ця версія повністю знята не може бути. Небезпечно, ви розумієте. Для політика займатися рибалкою, їздити на транспорті і полювати дуже небезпечно, тому що твої помічники і друзі можуть виявитися у зговорі з тими, кому ти не є потрібний в найближчому майбутньому. Полювання завжди було найулюбленішим хобі сильних світу цього. Це один із способів еліти виділитися, похизуватися силою та владою. Сьогодні ця жорстока забава чи не найкраще розкриває сутність української політики. Проте дехтось з фігурантів злощасного полювання планує нові досяження. Народний депутат України Харківської обласної організації партії регіонів Дмитро Шенцев готов стати губернатором Харківської області у випадку перемоги на президентських виборах Віктора Януковича. Проте ділити шкуру невбитого ведмедя ще зарано, каже Шенцев. Основна задача зараз – президентські вибори 2010 року. Але якщо партія пошле на роботу в обладміністрації, каже Шенцев, він готовий піти на це. Я людина команди та людина, що знаходиться у партійній структурі. Куди мене керівництво направить, на який фронт після перемоги, там і буду працювати. Довірять область, піду працювати в область. Направлять на інший участок роботи, скажу «єсть» і піду виконувати, заявив Шенцев. Інтернет-сайт Обком. Усі викладені у нашої програми версії є неофіційними. Ми просто хотіли хоча б частково наблизитися до реальних подій та мотивів злочину трирічної давності. Про те, що було насправді на цьому трагічному полюванні, може показати тільки неупереджене і незалежне розслідування. Але головною умовою має стати публічність, тому що лише тоді на відкритий суд Феміди можуть вийти і свідки, і звинувачені у цій справі. Проте, на жаль, ні правоохоронні органи, ні вчорашні друзі покійного, схоже, у цьому не зацікавлені. Тому чекаємо продовження.